Святое Евангелие читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час, як Ісус говорив своїм учням, прибув Юда один з 12, із ним Юрма з мечами та киями, від первосвящеників, книжників і старших. Його зрадник дав, був їм знак, кажучи, кого поцілую, то він, візьміть його і ведіть під доброю сторожею. І прийшовши зараз, приступив до Ісуса і каже, учителю, і поцілував його. Вони ж наклали на нього руки і схопили його. Один із тих, що були там, витягнув меч, вдарив слугу, первосвященика відтяв йому вухо. Ісус, звернувшись до них, сказав їм, немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене піймати. Щодня й був я між вами, навчаючи у храмі, ви мене не схопили. Та це, що збулось писання, тоді всі, лишивши його, втекли. Який же юнак загорний у не лиш покривало йшов за ним. Його схопили, і він, покинувши покривало, втік від них нагий. Повели Ісуса до первосвященика, і зібрались усі первосвященики, старші та книжники. Петро ж йшов слідом за ними здалека, аж усередину до двору первосвященика, і сівши словами грівся при вогні. Первосвященики і вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його бити, та не знаходили. Багато бо свідчило неправдиво проти нього, але свідчення їхні були не були згідні. Та деякі, підвівшись, так свідчили проти нього ложно. Ми чули, як він говорив, зруйную храм цей рукотворний, за три дні збудую інший нерукотворний. Але і ці свідчення не були між собою згідні. Тоді первосвященик, ставши посередині, спитав Ісуса, «Не відповідаєш нічого, що оці свідчать проти тебе?» Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященик і каже йому, «Чи ти є Христос, Син Благословеного?» Ісус відповів, «Я є, і побачите Сина Чоловічого, що сидітиме праворуч Всемогутнього, та йтиме на хмарах небесних». Тоді первосвященик роздер на собі одежу і каже, «Навіщо нам іще свідки, ви чули богохульство, як вам здається?» І всі вони присудили, що він винен смерти. Деякі стали плювати на нього, закривати йому лице і бити його по щоках, та казали йому «Пророкуй!» Слуги також били його по щоках. Коли Петро був внизу на подвір'ї, приходить у нас служниць, первосвященика, і побачивши Петра, що грівся, подивилась на нього і каже, «І ти був з Ісусом Назарянином!» Та він відрікся, кажучи, «Не знаю і не розумію, що ти кажеш». І він вийшов на передвір'я. Тут заспівав півень, служниця, побачивши його знову, почала говорити тим, що там стояли це із них. Та він відрікся знову, і трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра, «Ти справді з них, бо ти галилеянин». Тоді він став клястися і божитися, кажучи, «Не знаю цього чоловіка, про якого говорите». І зараз же вдруге заспівав півень, і згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього. Перш ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся, і заридав гірко. І Син, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Бачимо в сьогоднішньому Євангелії сцену, яка не тішить нас. Бо Ісус Христос, який ходив з учнями, який зцілював, який проповідував Слово Боже, який робив чуда, став жертвою зради. Той учень, який ходив разом з ним, він зрадив Ісуса поцілунком. Це був апостол Юда. Себе вставити на місце Ісуса, ми не знаємо, чи би це все пережили.
але, здається, все було добре, все було гарно, аж тут хтось захотів помститися Ісусові, підкупити учнів, заплатити, щоб цей зрадив Ісуса. Первосвященники, книжники, фарисеї, всі вони не хотіли бачити Ісуса, тому що Ісус говорив правду, тому що Ісус діяв дійсно як Син Божий, і Він був ним. А це вони не могли визнати. Вони не могли з цим змиритися, тому вони бажали позбутися Його. Гірко було Ісусові, коли ця зрада відбулася, бо кожен з нас знає, хтось щось на нас наговорить чи скаже неправдиво, серце болить, ми перестаємо довіряти цій людині. Різні сумніви прикрадаються, а також і гнів народжується, і різні негативні почуття. І далі що відбувається? Схопили Ісуса, схопили, як читаємо, вийшли як на розбійника з палицями, з киями, з мечами і ведуть на суд. Себе уявити, що на нас вийшла якась група людей, взяли, ще й привели до суду і починають судити. Не знаю, чи би ми це витримали, як би ми до цього поставилися, напевно, ми би також боронилися, кричали щось, захищали себе, можливо, і також кликали інших друзів. А тут бачимо, немає нікого. Всі покинули, всі порозбігалися. Ісус залишився сам. Що більшого починається суд, починають засуджувати. І вирок – це є смерть. Смерть – це є кінець, це є все. Після суду починають знущатися над ним. Бити, плювати на нього, обзивати, знущаються. Апостол Петро стоїть здалеку і на це все дивиться. Що в Ісуса в серці робиться на цей час? Важко сказати. Всі покинули, засудили на смерть, знущаються, б'ють, плюють. Апостол Петро стоїть, підходить служниця і каже, ти також був з Ісусом. Він починає казати, ні, каже, я не був, бо боявся, щоб і його не били, щоб і його не засудили. І так, поки півень не заспівав двічі, Петро відрікся тричі і гірко заплакав. Чи Ісус міг змінити хід цього всього, зради, чи Він міг втікти, чи, можливо, Він міг сказати щось на суді таке, щоб Його не мали за що засудити? Напевно, що міг. Але Він цього не зробив, бо Він знав, що Він має принести себе в жертву, що Він має витерпіти це все задля нашого спасіння. В Оливному городі, як Він молився, Він усвідомлював, що це буде, як ми в розважаннях до вериці кажемо, і кривавим потом обливався. Він сказав, Господи, якщо можливо, нехай мене ця чаша. Але нехай буде воля Твоя, але не моя. Ісус виконував волю свого Отця Небесного. Це страшно собі уявити, але Він знав, що переносячи ці терпіння, страждання, зраду, Він виконує волю Отця Небесного. І Він не переживав, і Він не боявся, бо Він знав, що це є воля Його Отця Небесного, що Отець є з Ним, що Отець Його підтримує, що Отець Його любить. В нашому житті також бувають такі моменти, коли нам дуже тяжко. І також можемо відчувати і зраду, якісь наклепи, осуд в нашу сторону. Так само різні обставини впливають на наше життя. І деколи ми здаємося, деколи ми падаємо, починаємо нарікати, починаємо назад кидати камінням. Але чи це є правильно? Напевно, що ні, бо тоді ми втрачаємо мир, ми втрачаємо спокій, ми втрачаємо радість. В ці моменти ми повинні звертати наш погляд на Ісуса, на розп'яття. І молитися, Ісусе, Ти вже перетерпів це все, Ти перейшов через це все, дай мені сили також перейти через це все. І пам'ятати, що після розп'яття йде воскресіння, що після терпіння йде воскресіння. Отож, сьогоднішні
день. Віддаймо наше життя Богові. Скажімо, Господи, нехай буде воля Твоя. Довіримо наше життя Богові, і Бог подарує нам воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!